Хмельницькому не бракує насправді робочих місць. Тільки в комунальній сфері ми наразі готові буквально в понеділок забрати 224 людини на роботу. У нас 224 вакансії. Раз в місяць в мене відбувається виробнича нарада з керівником центру зайнятості. Кількість вакансій перевищує кількість поданих заяв від безробітних. Тобто я би не говорив би про створення робочих місць. Я вам знову ж таки приведу один приклад. Ми буквально рік тому працювали з одним інвестором, який до цього часу так і залишив бажання працювати в Хмельницькому, саме в Хмельницькому. Я переконаний, що ми його все-таки в Хмельницький затягнемо. Ну, але інвестор серйозний, перед тим вивчив ринок праці. Це підприємство, яке має мати приблизно 2000 робочих місць. Коли він вивчив ринок праці, він прийшов і до нас і сказав: друзі, я хочу працювати в Хмельницькому, але я не бачу, де мені взяти 2000 працівників на середню заробітну плату 6-7 тисяч гривень. Я по статистичних даних і по, скажімо, даних, які дають заклади освіту, профтехосвіта, вищі навчальні заклади, не бачу, де я маю взяти 2000 працівників. Ми повинні говорити про рівень оплати праці, бо люди виїжджають не від браку роботи, а від оплати праці, від рівня оплати праці. Тому що сьогодні, навіть якщо взяти будівельний бізнес, високооплачуваний будівельний бізнес, наші підприємства, які платять білу зарплату 12-15 тисяч гривень, вони на наших нарадах жаліються про те, що виїжджає кваліфікована робоча сила, яка тут отримувала 12-15, виїжджає, тому що вона в Польщі отримує 1000-1200 євро. Ну а людина природньо шукає там, де краще, там, де можна більше заробити і прогодувати свою сім'ю.